Самовільні забудови – це наболіла проблема, напевно, всіх населених пунктів. Не виняток і Рівненщина. Так склалося, що в сучасних умовах простіше щось незаконно побудувати і сплатити штраф, аніж отримати потрібні дозволи на зведення. Втім, аби такі випадки попередити, керівники міст, селищ та сіл можуть створити власне управління Державної архітектурно-будівельної інспекції. І таким чином самостійно контролювати та перевіряти всі незаконні забудови. Це надзвичайно важливо. Для вас особисто, для територіальних громад, мати такий структурний підрозділ в складі міської ради. До 2008 року такі інспекції районні, міські, вони працювали. Відповідно, набагато легше було вам вирішувати ряд питань із самочинним будівництвом. В тому числі. Таке право на власне дабі керівники на місцях отримали в умовах проведеної у нашій країні децентралізації. Та мало хто із очільників населених пунктів вірить в успіх новоствореного управління, куди більше в потрібність на місцях цього органу. Він казав, що у нас немає повноважень там демонтувати незаконні будівлі, самовільні будівлі. Я попросив навести статистику, скільки по факту одиниць демонтували незаконних будівель. Він каже, що так я кажу, назвати мені в цифрах. Так він мені одного випадку не назвав. Казали, це повноваження суду, звертаються до суду. Суд дуже лояльний, гуманний. І по факту ні одного рішення незаконної будівлі не було знесено. Міський голова Вариша Сергій Анощенко розповідає, він вже рік не може створити в місті дабі, оскільки законодавча база недосконала і вимагає значних фінансових витрат, які, на його думку, є безпідставними. Ви тільки що сказали, два інспектора і два, які мають документи. Чотири посади. Це на чотири, ще не всі посади. Питання. Орган місцевого самоврядування. Може отримати чотири посади. Якого милого я маю платити з місцевого бюджету? Мінімум три ставки, тому що мені заявили три ставки. В той час, як в місті, на пів ставки немає завантаження інспектора. Ви самі прекрасно знаєте, у вас один інспектор на місто Вараш і три райони, а може і п'ять. А от у Рівному міське дабі вдалося створити всього за два місяці. У штаті працює 8 чоловік. За словами начальника управління, цього недостатньо, адже роботи вдосталь. Наразі управління надає 6 адміністративних послуг. Це видача дозволу на виконання будівельних робіт, прийняття в експлуатацію закінченого будівництва об'єктом, прийняття декларації про готовність об'єкта до експлуатації та інші послуги. Всі проблемні питання, які прозвучали під час практикуму, будуть зафіксовані. Їх під час форуму передадуть законотворцям. Вікторія Бондар, Ярослав Бондарчук, випуск новин.